все-таки вважаємо, що в нас є всі підстави вважати, що суд прийме рішення на нашу користь. І в будь-якому випадку процес продовжується. І відсутність Росії і їх бачення щодо того, що це є виключенням, пов'язаним з військовою активністю, воно не має жодних підстав, оскільки ми оскаржуємо саме те, як поводяться з нашими кораблями і з нашими військовими моряками, порушуючи основне засадниче правило міжнародного права – це імунітет військових кораблів.